Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх, добрий день. Друзі, сьогодні до себе на гостину нас запрошує Шпак. Шпак є, мабуть, одним із найвідоміших птахів України. Його пір'я мають блискучий чорний колір з малиновим або зеленим відтінком, з білими цяточками. Ці цяточки особливо помітні взимку. Птах має довгий, прямий і гострий дзьоб. Колір його змінюється залежно від пори року. Взимку він чорний, а влітку жовтоватий. Лапи у шпака великі і сильні, коричнево-червоного кольору, з загнутими кігтями. Харчуються шпаки комашками, а саме дощовими черв'ячками, равликами, гусеницями, метеликами, павучками. Тим самим вони рятують поля, луки, городи від шкідників. Але з задоволенням вони їдять фрукти, ягоди, насіння, зерно, тим самим завдають шкоди людині. Ви могли помітити і те, що шпак більше все ж таки ходить, ніж стрибає. Шпаки збираються зграями. Іноді кількість їх в зграї дуже велика. Часто можна спостерігати, як над нашими головами прилітають багато-багато шпаків. Шпак – дуже голосистий птах. Пісні нагадують звуки клацання, клекотіння, свист. Назва цього птаха походить від слова, яке означає «дражнити». Це тому, що шпак – любитель передражнювати голоси інших птахів. Та своїм голосом він може зображувати деякі звуки, наприклад, як скриплять двері, чи як квакають жаби, або нявкають кішки. А ще шпака можна навчити говорити, так як ми з вами спілкуємося. Причому він дуже чітко вимовляє всі слова. Друзі, сьогодні ми з вами більше дізналися про дивовижну пташку, назва якої – шпак.